Це не зовсім правильно, що перекривають дорогу, тому що страждають від цього всі, в тому числі ті, які рухаються в ту сторону, аж до Путили. Розглядалося питання там, де включений цей об'єкт на уряді. Значить, там передбачається 4 мільйона. В п'ятницю було засідання уряду, яке було перенесено з минулої середи, бо не прийшло в зв'язку з тим, що прем'єр там і так далі виїжджали в поїздку за кордону. Зробили Міністерство фінансів там одне зауваження, обіцяють, що на чергове засідання уряду, це у цю середу, там не йде мова тільки про Вашківці, там багато об'єктів, що ці об'єкти будуть розглянуті і буде прийнято вже, коли буде прийнято засідання уряду, буде підписана постанова про виділення фінансування на ці об'єкти, в тому числі на Вашківці. Мав розмову із головою адміністрації, відправляється туди керівництво «Автодора», а також організація підприємства, яка виграла тендер для того, щоб, враховуючи те, що вони виграли тендер, вони вже можуть приступати до роботи.